Мене звати Тетяна Писарєва, мені 39 років. Я заміжня, в мене двоє дітей, двоє синів, 19 і 15 років. До війни в Маріуполі я працювала на маріупольському телеканалі ТВ7, випусковою, точніше, не випусковою, редакторкою програм. Ведучою, ну і кореспонденткою. Займалась останнім проєктом, яким я займалась, це проєкт «Така як ти» про успішних жінок Маріуполя. Коли в Маріуполі почалась повномасштабна війна, скажу чесно, якось на мою роботу або роботу нашої редакції вона не вплинула, бо ми завжди працювали відповідально, ми завжди виконували свою роботу якісно, оперативно. Єдине, що вирішили працювати, виходити в ефір тричі в день, а не один раз на день, як завжди. Дуже було так, кипіла в нас робота в ньюзрумі. Ми перевіряли всю інформацію, ми записували брифінги мера. Тобто 24-25 лютого ми працювали, редакторки і журналістки, в нас самі дівчата, тож всі вирішили і вийшли на роботу, навіть ті, хто був на вихідному. Ми якось так згуртувались і попри ризики і страхи не зрадили ані професії, ані колегам, і їздили на зйомки під вибухами, і писали студії, і ховались в укриття. Тобто намагались донести всю інформацію до своїх земляків. Офіс знаходиться в протилежному боці міста, тому моя родина, син, чоловік і я, ми вирішили виїхати до рідних на другий бік міста і жили з ними в дев'ятьох, в двокімнатній квартирі, щоб не переїжджати міст, бо вже кожного дня ставалося небезпечніше. Працювали ми у четвер і п'ятницю, субота і неділя в нас вихідні. Ну і в принципі вже було так небезпечно, ми вирішили не виходити. Були в нас новини тільки онлайн. Наша СММниця Валерія Московцова, вона все це вела. А вже у понеділок було зрозуміло, що місто в кільці, у вівторок зникло світло, зв'язок, інтернет, і ми, в принципі, вже зрозуміли, що це блокада, і залишились по домам, і там вже ховались, і виживали, шукали там собі їжу, і воду, і все таке інше. Війна мене майже зламала, чесно кажучи. В перший місяць, коли я виїхала з Маріуполя, я вирішила, що займатися журналістикою не зможу і не буду. Я завжди думала, що ми, журналісти, такі цинічні, що всього побачили вже і можемо все це якось по-іншому сприймати. Я переховувалась з родиною потім у філармонії наперед забігу, і там було 800 людей. Тобто, знаєте, мільйон історій і кілометри відео, тобто це ж знахідка для журналіста. Я це розуміла, але на той час було так страшно. Було для мене було тільки бажання зберегти життя своєму молодшому сину, який був з нами, і вижити самі, щоб зустрітись зі старшим сином, який був на той час у Києві. Тому я не могла навіть це все писати, фільмувати і робити таку хронологію. Там одне відео я зняла, на що мене вистачило. По-перше, коли був інтернет,
Не мені особисто, колегам з мого телеканалу та і з інших телеканалів наших маріупольських почали приходити такі дзвінки на особисті номери від, ми так зрозуміли, від денерівців. Вони пропонували співпрацю. Це було десь ще 27-28, отак ми вже були на вихідному, і це вже почались такі пропозиції. Тобто ми вже зрозуміли, що медійників просто так з міста, скоріш за все, не випустять, якщо його все ж таки захоплять. Тобто я усвідомлювала вже тоді в блокаді, що ризик є для мене особисто, як для журналістки, потрапити до полону або там до якихось інших таких не дуже приємних зустрічей з окупантами. І це відчуття, коли ти ось в машині з дитиною, ще в нас собака, нам довелося його забрати, лабрадор, і свекруха до нас приєдналась, ми у рідних її з собою забрали. І от ти стоїш посеред міста, немає зв'язку, ти не можеш не подзвонити нікому, нікому написати, ти не знаєш, до якого підвалу можна біжати, а в тебе обмаль часу, бо над головою свистить, вибухає, тремтить. От, ми поїхали спочатку в драмтеатр, але побоялися туди під'їжджати, бо якраз почався такий потужний бой. І побачили оголошення, що можна ще в філармонію сховатись. Приїхали, і там також нас поселили на другий поверх. Підвал був вже весь зайнятий. І там ми на другому поверсі в коридорі розселились. Я спала зі свекрухою на стільцях, а мій чоловік з сином наложили там собі картонок, якихось там пледів нам таких тоненьких хтось приніс. І ось на бетонному, на бетонній підлозі вони там спали. Після авіаудару на Пологовий наша філармонія там в 100 метрах, мабуть, що від цього міста. Місце. І філармонія повибивало вікна, повилітали. Чоловіки фанерою це все там забили, але ж розумієте, було мінус 8, це був такий холод, спати було дуже холодно, я в житті так не мерзла. А хлопці мої на підлозі, оце мій чоловік лягав з одного боку, а наш лабрадор лягав з іншого, і так вони гріли сина і один одного. Так от рятувались. Там було дуже страшно, було дуже багато вибухів постійно. Страшно було, коли були ось ці літаки, ось після 9 березня, мабуть, що я трішки помилилась. Це було невиносимо. Я думала, що я збожеволюю, коли ці літаки літали, і кожного разу ми чекали, коли на нас впаде щось. І коли ось воно долітало, ми якось зустрічались очима один з одним. І як, знаєте, як начебто прощались. Бо ми ж не знали, що на нас зараз впаде чи ні. Була дуже велика антисанітарія, у нас не було води, щоб помити руки. Там був загальний туалет, куди ходили 800 людей. Одного разу керівники цього закладу, які взяли на себе таке імпровізоване, не знаю, комендантами були цього такого укриття. Зачинили цей туалет, і чоловіки пішли на вулицю, вирили дві ями, заколотили такі, як будочки, і туди ми ходили, щоб не розповсюджувалася ця інфекція, яка б могла б там розповсюджуватися. В принципі, у багатьох діток були вже проблеми із кишківником, були розлади, і температури були у багатьох.
тож було дуже холодно. Тобто це все морально було, фізично важко, а морально було для мене дуже-дуже важко. Тобто кожного дня ми, знаєте, не знали, чи завтра, кожного дня, скажімо так, цей коло звужалось, і воно доходилось до цього центру міста зі всіх боків. І з кожним днем ми розуміли, що не сьогодні, а завтра або нас схоплять ці окупанти, або вб'ють. Ну, нормального, доброго розвитку подій ми якось для себе не бачили, враховуючи ще й мою професію, професійну діяльність. То от ми якось зловили і знали, що буде 5 машин проїжджати повз філармонію, і в нас є 5 хвилин, щоб до них долучитись, бо просто там чоловік їде, який знає, ну, більш-менш шлях, як виїхати начебто. І з чоловіком ми вирішили, що ми будемо виїжджати, бо, в принципі, ну, шансів вижити дуже мало. Або ми там помремо, або тут помремо. Ну, тобто використати потрібно шанс, що буде, то буде. Дуже було страшно. Це не була якась цивілізована, організована евакуація. Ось так самі по собі люди їхали, і ми до них долучились. Це було теж дуже таке важке рішення. Люди, які стояли поряд з цією філармонією, чоловіки, в яких були машини, з нами, на нас дивились як на камікадзе. Тоді ніхто не виїжджав, ще ніхто нічого не знав, що це можна робити. Дехто з нами не то, що прощався, всі мовчали, а деякі підходили і брали у мого чоловіка номер телефона, щоб якщо ми виживемо, то тоді вони зрозуміють, що можна виїжджати. До речі, компенсацію за своє житло я не отримувала і не подавала. В мене квартира не зруйнована. А ось мої батьки, вони жили, залишились на лівому березі, і там перебували весь цей час у своїй квартирі на 5-му поверсі. Мама моя дуже хвора, вона з діабетом, а діабет, там тиск, всі інші, велика там букет захворювань. Вони пережили ці бомбардування. В їх квартиру було декілька потраплянь. Отакий велика така діра в стіні, і пролетіла через 2 кімнати, і в іншу кімнату потрапила. І вони, в принципі, вижили, все це пережили. Були вимушені бігти, тікти у бік Новоазовська, бо прийшли російські солдати і їх вигнали з квартири, і вони побігли до Новоазовська. Потім поїхали до рідних в Крим. Там у батька мого були рідні. Але в Криму моїй мамі відмовили в медичній допомозі. І коли батько її привіз назад в Маріуполь, вона вже була при смерті, і через декілька днів вона померла. Там в окупації в Маріуполі там не було умов. І ми не встигли вже теж, це було нелегко так швидко зробити, її забрати на вільну Україну. І ось через такі муки і в таких от стражданнях померла моя мама. І зруйнували їх житло. Поховання – це взагалі, я навіть не знаю, що було страшніше. Коли вона померла, чи коли нам потрібно було її поховати. Вона померла в Маріуполі 21 червня. В Маріуполі на той час не було взагалі ніякої електрики. Це зараз там щось поступово відновлюють. Не працювали ніякі морги. Ми якимось, я вже так пам'ятаю це, але мені так було погано, ми обзванювали всіх, щоб
просто кудись її вивезли, бо батько знаходився з мамою в одній кімнаті, і це середина літа. Її вивезли в такий, це не морг, це на вулиці така велика-велика купа тіл, яких скидували в одну таку в одну таке купу, по-іншому не скажеш. І ось, щоб поховати окремо, щоб рідну людину не закопали в братську могилу, потрібно було приїхати. І потрібно туди приїхати і в цій кучі знайти свою рідну людину. Тобто вони там на вулиці валяються всі. Прийти туди без маски, без респіратора неможливо. Там був дуже нестерпний запах, і всі відмовлялись. Ну, звичайно, що я приїхати туди не могла. І це завдяки моїй хрещенні вона поїхала, мого батька взяла, який на той час майже збожеволів від того, що сталося з мамою. Якось там вони ходили поміж цих трупів і шукали маму. І ось він там якось знайшов її по ковтинці і їй дали номер. І саме по тому номеру потім поховали. Також ми дуже важко і дуже довго шукали, хто поховає, щоб це не були ніякі шахраї, тому що це 20 тисяч гривень ми перерахували, а чи поховають, чи не надурять. І батько був дуже поганий в цей час, він не міг вже контролювати багато процесів, він самому потрібна була допомога. І мабуть, що тижня два я потім не спала, в принципі, чекала фото могили, щоб мені, бо не було зв'язку, щоб мені довели, що моя мама похована. Коротше, це було дуже-дуже важко в той час. Там, не знаю, можливо, і зараз там важко з похованням, але влітку це було пекло. Цей час, поки я налаштовувала свій побут, шукала, де мені жити, весь цей час наша команда телеканалу ТВ7 Маріупольська також шукали собі кожен в різних містах житло. Хтось виїхав за кордон, а хтось залишився в Україні. І в чаті ми комунікували, один одному допомагали, хтось шукав один там житло, хтось там, СММниця наша вже почала трішечки виходити на сайти, якісь новини постити. І ось поступово команда, яка залишилась в Україні, почала думати про те, щоб відновити свою діяльність Маріупольського телеканалу ТВ7. І почали вже робити якісь сюжети, якусь інформацію видавати на Фейсбук і долучати журналістів, які залишились. І ось я, як журналістка, одна з журналісток, які залишилась в Україні, вирішила долучитись до цієї, до своєї команди тієї, але в новому, так скажімо, в нових умовах. По-перше, ми просто вижили, вирвались, і коли ми всі вже трішечки прийшли до тями і зрозуміли, що ми ось вся наша команда жива, і що ми можемо, в принципі, нам захотілося працювати, ось тоді ми просто захотіли працювати, просто захотіли дати життя каналу. Це для нас було просто важливо, як, не знаю, просто це було важливо.
Бути журналісткою під час війни для мене це ризик, відповідальність і втома. Це надвелике навантаження на ментальне здоров'я людини, бо журналісти ж люди, як і всі інші. Але це така ціна, яку потрібно, яку ми сплачуємо, коли працюємо, боремося на інформаційному фронті, коли хто, як не ми, будемо розповідати про спростовувати фейки, пропаганду, розповідати правдиву і чесну інформацію і робити все, щоб наближати перемогу. У найближчі 6 місяців я планую приїхати у звільнений Маріуполь.